До річниці початку опору на тимчасово окупованих територіях рух спротиву «Жовта стрічка» запустив потужний флешмоб «Єдине серце України». Мета ініціативи – підтримати людей, які й досі чинять спротив рашистам. Детальніше про флешмоб, який об'єднує серця українців, розкажемо у нашому сюжеті. Березень став місяцем спротиву у 2014 році, а згодом і у 2022, коли росіяни почали повномасштабний наступ. Тоді десятки тисяч українців виходили на мітинги в окупованих містах. Зокрема, у Донецьку, Мелітополі, Бердянську, Енергодарі та Новій Каховці. А у Херсоні місцеві організували рух опору, що продовжує боротьбу і досі. Одна з його ініціатив, жовта стрічка, стала символом єднання на тимчасово окупованих територіях. За словами координатору руху Івана, якщо росіяни знаходять у когось жовту стрічку, того чекає арешт. Наприклад, зараз в Мелітополі сотнями в день встановлюють камери по всім вулицям, і все складніше і складніше працювати по місту. Ми намагаємось інструктувати та вчити наших активістів, як правильно обирати маршрут на виконання завдання, як це робити безпечно, як правильно чистити власний телефон, наприклад, перед виконанням завдання або під час, після. Підтримати понад 7 тисяч активістів, які чинять спротив на окупованих територіях, вирішили ще одним флешмобом – «Єдине серце України». Щоб взяти участь у ньому, людям на вільних територіях достатньо надрукувати або намалювати половинку серця жовтого або блакитного кольору і зробити фото з нею на фоні свого міста та поширити у соціальних мережах з хештегом «Єдине серце України». Щоб зберегти анонімність тих, хто перебуває під окупацією, діє інший алгоритм. В рамках флешмобу, то наша задача як руху була – це комунікація з населенням на окупованих територіях. Тобто вони не публікують ніде ці фотографії, а надсилають особисто нам через чат-бот або інші засоби, месенджери в тому числі. І після цього ми вже групуємо з тих фотографій, які є вже в відкритих мережі від українців, які не на окупованій території. До флешмобу долучаються і у столиці, адже люди з руху спротиву щодня ризикують своїм життям. Я вирішила долучитися до флешмобу «Єдине серце України» для того, щоб підтримувати людей, які чинять спротив на окупованих територіях України. Тому що я сама родом з Луганської області, і тому для мене це зараз особливо актуально. Свою половинку серця для єднання з окупованими територіями додали і наші полярники з 27-ї антарктичної експедиції, які наразі перебувають на станції «Академік Вернадський». Ми завжди намагаємося підтримати такі акції та долучитися до різних флешмобів, які асоціюються в нас з війною, підтримати наших захисників, які зараз там на передовій відстоюють і виборюють нашу свободу, тих людей, які зараз на окупованих територіях також допомагають спротиву проти загарбника, ну і також волонтерам та дітям. Науковець каже, що зважитись на поїздку до станції «Академік Вернадський» під час війни було дуже складно. Втім, наукова робота повинна виконуватись, і Україна повинна заявляти про себе на 6-му континенті. Тож, аби підтримати батьківщину, полярники постійно стежать за подіями вдома і беруть участь у всіх акціях. Ми вже долучалися до акції «Жовта стрічка», і залюбки також долучилися до акції «Єдине серце України», тому що станція «Академік Вернадський» – це є Україна, це є частинка України, і де б ми не знаходилися, ми є українцями. Крім того, до флешмобу «Єдине серце України» долучилися й українські артисти. Зокрема, Ахтем Саїдаблаєв, «Онука», гурт «Друга ріка», Євген Клопотенко, гурт «Творчі» та багато інших. Анна Мельниченко. Новини «Правда» тут.